Від дошкільної до гурткової. Кіровоградщина готується до створення освітніх округів, що складатимуться із навчально-виховних об'єднань. Ті, в свою чергу, включатимуть в себе, окрім шкіл, дитсадки та гуртки. Наразі території презентують керівництво області, структури майбутніх округів. Наприклад, у Новомиргородському районі планують створити один округ, що міститиме 5 навчально-виховних об'єднань. Вони матимуть одну опорну школу, яку забезпечать усім необхідним для якісної освіти з 1 по 11 класи. Кілька її відділень надаватимуть початкову та середню освіту. Завдяки змінам учні зможуть отримати глибші знання, ніж в малокомплектних сільських школах, упевнені освітяни. Збільшиться кількість дітей, які матимуть можливість навчатися у профільних класах. Зокрема, у нас сьогодні навчається 230 учнів. Якщо наш план буде реалізований, то така можливість буде надана 327 учням. Ми повинні дати шанс, можливість рівного доступу до загальної середньої освіти. І батьки самі визначать, яким чином, в якому навчальному закладі дитина зможе отримати ту освіту, яка далі дасть можливість цій дитині створити своє майбутнє,